В урочищі Ропша, що в селищі міського типу Ясіня Рахівського району, існує загроза зсуву на житлові будинки. У помешканнях з'явилися тріщини, а на території гори утворилося справжнє озеро. Я там був на тій площадці у суботу. На превеликий жаль, зміни значні у гіршу сторону. Накопичується вода, робиться штучне озеро, падуть дерева. Там ніколи не було в житті жодних рубок. То все поле і ліс усей стоїть, але у нас слідок тих ерозійних процесів смереки падуть і загрожують потокам дорогу. А потоки їх підмивають далі і там розколені в землі. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, вже довелося евакуювати. МНСники там рано, в обід і ввечір, і вони фактують, що створюється нове озеро, котре переміщає по схилі гори споруди Сойчака Івана. Нами було обстежено дану ділянку, було підтверджено, що да, дійсно відбувається зсув ґрунту, на якій знаходиться один житловий будинок і несе загрозу руйнування житловому будинку. Нами було прийнято рішення негайне відселення мешканців, яких там проживали. 28 числа цього ж місяця пішло ускладнення даної ситуації, і ми відселили ще один житловий будинок. Про всі наслідки паводків говорити зарано, адже ерозійні процеси і досі тривають. Процеси йдуть далі. Ерозійні процеси ґрунтів і суви, і також підмив опорних стінок. Бо вода лише відходить, то на шостий-сьомий день, коли вода спаде до мінімуму, тоді можеш фіксувати, що вже більше обвалів нема, нема просідань підпірних стінок. Вода ще не відійшла і дотепер. Вчора був дощ, сьогодні дощ. Наразі ж очікують на висновки геологів, які встановлять усю масштабність проблеми і варіанти її вирішення. Постійно під контролем тримають ситуацію служби ДСНС. Також у неділю через несприятливі погодні умови значних збитків зазнало село Лопушнещі на Міжгірщині. Там через зливові дощі та підняття рівня води у річці Лопушанка було пошкоджено дорогу комунального значення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Затопило будинки та підвали місцевих жителів. Тут і по сьогодні продовжуються заходи із розчистки русла річки та територій приватних дворогосподарств від намулу та наносів деревини. Станом на сьогодні розчищено близько 41 дворогосподарство, відновлено близько 1 кілометра русла гірського потічка, також відновлено в'їзд до житлового будинку одного з місцевих жителів. На даний момент ведуться роботи по ліквідації наслідків негоди. Наслідок підняття рівня води у річці пошкоджені 70 метрів дороги, два мости, стовпи та берегоукріплення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Дороги біля місцевого клубу та школи значно розмило. Новобудова постраждала, зруйнована, верніше. Житлові будинки також, врожай людей знищено. Не всі люди нас допускають до своїх житлових будинків. У зоні ризику знаходиться 6 дворогосподарств. В одному з них пошкоджено недобудовану надвірну споруду. Через негоду три будинки непридатні для проживання. У кінці мого городу, там майлужений город, там є міст, який ходять усі транспорти, машини, трактори увесь туди йдуть. І міст загатило, забило, бо сув і з того боку, і з тої, і все, он там третій, і сув був, вода була велика, забило міст, вода поверх мосту текла, і обійшла мені міст на Довкара. Обійшла міст і урвалася в мій город. І той город просто напротив стайні. То вода йде городом мені і забрала грудьбу, а ще у решту траву занулила мені. Так обійшла мені, я коло води жию, і обійшла мені на довкаловий город. Усього від підрозділів управління ДСНС області працює 20 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Також на допомогу жителям даного населеного пункту залучено 2 одиниці техніки від міжнародного батальйону ТИСА. Також на місці працюють військові в складі 4 чоловік на 3 одиницях техніки. Роботи не зупиняються і будуть продовжуватись аж до їх, доки будуть потрібні. Вже у ніч на 3 липня на більшій частині території Закарпаття пройшли короткочасні зливові дощі з грозами, унаслідок яких підтоплено дворогосподарства на Сваляльщині та Мукачівщині. Подекуди негода призвела до локальних підтоплень дворогосподарств. Зокрема, у селі Сусково Сваляльського району було підтоплено близько 20 дворогосподарств. У селі у місті Свалява
ґрунтові води, через підняття ґрунтових вод було підтоплено два підвальні приміщення. Причиною підтоплення стало захаращення русла даного місцевого потічка. Фактично водовідвідні системи не справлялися з цією кількістю води, і як наслідок утворився затор, і відповідно відбулося підтоплення даних дворогосподарств. Не оминула негода й Мукачівський район. Тут знову ж таки через розлив місцевого потічка у селі Кльочки було підтоплено 6 дворогосподарств. Для допомоги людям, зокрема відкачування води, на місце події виїхало відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної служби. На даний час роботи тривають. Зокрема, у селі Суспово залучено вогнеборців 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сваляво. Там здійснюються заходи по розчисті русла цього потічка і, відповідно, продовжується відкачка води із підвальних приміщень. Дані щодо кількості підтоплених дворогосподарств на даний час уточнюється. На рівні органу місцевого самоврядування створено спеціальну комісію, до якої входять і рятувальники, проводиться подворовий обхід і, відповідно, в подальшому будуть встановлюватися розміри і завдана матеріальна шкода і кількість масштабів даних підтоплень.